На першому діловому новини у студії Анна Козлова. Вітаю вас. Донецьк і Горлівка – найгарячіші точки на Донбасі. Міжнародні спостерігачі характеризують ситуацію поблизу у цих населених пунктів як непередбачувано. І практично не вживають слово «перемир'я», зважаючи на новий виток ескалації. За даними моніторингової місії ОБСЄ, мало що свідчить про те, що збройний конфлікт піде на спад. Нарощується військова присутність, збільшується кількість військової техніки, і це викликає занепокоєння. Ми будемо продовжувати фіксувати такі факти, що, крім іншого, має допомогти місцевому населенню зрозуміти, що може нести загрозу їхньому життю. А у штабі антитерористичної операції зазначають, бойовики змінюють тактику. І від неприцільних обстрілів знову переходять до повномасштабних атак з використанням крупнокаліберної зброї, яка, згідно з мінськими домовленостями, давно мала би бути відведена від лінії зіткнення. Бойовики декілька разів відкривали вогонь по позиціях сил антитерористичної операції у селищі Піски. Зі стрілецької зброї, крупнокаліберних кулеметів, автоматичних гранатометів, а також 120-мм міномету. Окрім того, кремлівські найманці декілька разів вели прицільний вогонь з гранатометів та стрілецької зброї по Широкіному. Там працювали і снайпери загарбників. Вчора ввечері бандити двічі застосували реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град», завдавши неприцільний удар по околицях населеного пункту Зоряне, що на Донеччині. Зі 120-мм та 82-мм мінометів гатили по околицях Луганського, Красногорівки, Верхньоторецького та Зайцевого. Крім того, у напрямку Верхньоторецького вівся вогонь з танку. Більше 9 тисяч людських життів забрала війна на Донбасі. Понад 21 тисяча отримали поранення. Такі дані містяться у звіті Організації Об'єднаних Націй. У документі також наголошуються, мешканці окупованих територій як починали рік, так його і завершують. В умовах гуманітарної катастрофи, без легітимних органів влади, правосуддя, а багато хто і без елементарних умов для життя. Енергоблокада Криму – це ніщо інше, як геноцид. Таке переконання висловив прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв. Глава уряду Федерації певен, позиція Києва – хамська. Слів Медведєв, вочевидь, не добирав, також назвавши поведінку української влади відмороженою. І це при тому, що до Кабміну апелює здебільшого наш політиком. Від уряду вимагають, аби поставки на півострів зупиняли не активісти, а держава. Лідер кримських татар зауважує, нині в автономію йде тільки невелика кількість електрики. До того ж, учасники блокади пішли на поступки лише на короткий період, який відвели комунальникам для ремонтних робіт на лініях, що живлять Херсонщину та Миколаївщину. Це лише на два тижні для того, щоб і уряд, і місцеві органи влади могли би провести роботи по укріпленню енергозабезпечення Херсонської області. Хочу сказати, що нашою колегою, народним депутатом пані Оксаною Сироїд, та групою інших колег, вчора зареєстрований закон України про тимчасово окуповану територію України, в разі прийняття якого постачання енергоресурсів, включаючи електропостачання до окупованих територій, заборонено. Шахраї та злодії – це ще порція епітетів від глави російського уряду Медведєва на адресу наших посадовців. На зустрічі з журналістами пропагандистського каналу «Росія-1» прем'єр засумнівався, що Київ вчасно поверне 3 мільярди доларів, які Москва ще 3 роки тому надала в розпорядження тодішнього президента Віктора Януковича. Західна думка Медведєва не лише не тисне на українську владу, а ще й допомагає відхреститися від обов'язку повернути взяте. Не підходить кремлівському чиновнику і система прийняття рішень МВФ. Мовляв, фонд діє в інтересах України, а тому постанови не можна назвати об'єктивними. Надежда вмирає останній, але якщо ви хочете знати моє мнение, як і, мабуть, велике кількість наших людей, у мене є відчуття, що не повернуть, тому що жулики. Значить, вони відмовляються повертати гроші. Росія нанесла удар по Сирії цього разу з підводного човна. Субмарина «Ростов-на-Дону» випустила крилаті ракети «Калібр» з акваторії Середземного моря. Міністр оборони Федерації Сергій Шойгу заявив, цілили в командні пункти ІДІЛ у місті Ракка. На початку тижня стало відомо, що Москва нарощує військовий контингент у Сирії. Окрім авіабази в Латакі, російську авіацію помітили у Хомсі та Пальмірі.
Уряд пропонує істотно скоротити державні видатки. Зменшення витрат Кабінет міністрів закладає у проєкті бюджету на наступний рік. Щоправда, Міністерство фінансів, називаючи цифри, не уточнює, які статті кошторису потраплять під урізання. Це потрібно для України з кількох причин. По-перше, ми не можемо дозволити собі і далі мати такий високий рівень державних витрат, адже фінансувати його можемо лише в борг. По-друге, такий обсяг державних витрат відтісняє в економіці приватні інвестиції. Завдяки системним зусиллям Міністерства фінансів та всього уряду у проєкті державного бюджету на 2016 рік рівень держвидатків знизиться до 41% ВВП. На 5% ВВП зменшено. Українці будуть платити менше. Компромісний варіант податкової реформи оприлюднила Національна рада реформ. Згідно з проєктом, ставка на дохід знижується з 20 до 18%. Проте фахівці застерігають, документ може не дати результату, оскільки містить цілу низку недоліків. Національна рада реформ затвердила нові ставки основних стягнень, які можуть вступити в силу з 1 січня. 18% – податок на прибуток, ставка на доходи – також 18%. А рівень ПДВ залишиться незмінним – 20 пунктів. Проте експерти певні, з такими підходами українська економіка прогресувати не буде. Податкової реформи, ту, яку, скажімо, чекав бізнес, та яка потрібна, скажімо, для стимулювання економіки, на жаль, ми її не отримаємо. І я про це казав, я бачу три причини. Перше, відсутня політична воля в керівництві держави, у всіх гілках, скажімо, влади. Друге, це популізм в представників виконавчої влади, законодавчої влади і в тому числі експертного середовища, небажання політиків іти по шляху зменшення витратної частини, скажімо, бюджету. Податкова система кульгає не лише у розділі ставок, а й у системі інспектування. Натомість фахівці радять, серед іншого, ліквідувати районних податкових інспекторів, а також скасувати обов'язковий військовий збір, який суперечить нормам податкового законодавства. Ну, що б могло бути сприйнято позитивно? Певне зниження ставок податків, якщо воно буде зроблено в цьому році, воно б було сприйнято позитивно. Як приклад, це могло б бути і скасування військового збору, який на сьогодні абсолютно незаконний. Підштовхнути економіку до відчутних змін все ж змогла б модель податкової реформи, яку в народі охрестили «Все по 20». І ми дуже сподіваємося, що ця податкова реформа дасть новий поштовх до залучення інвестицій в Україну, виведе все-таки з тіні велику частину тих недозбираних податків, які наразі держава втрачає через тіньову економіку. У рамках запропонованої податкової реформи Мінфін намагається виконати точкові вимоги Міжнародного валютного фонду, що дозволить Україні розраховувати на подальшу співпрацю з кредиторами. Центральна виконавча влада нарешті впритул підійшла до давньої ідеї розпродавати неприбуткові державні підприємства. Передусім, пустять з молотка аграрні комбінати. До приватизації на наступний рік уже підготували 10 сільгоспкомбінатів. Ще за 20 пройшли аудит. Та примітно, що у цьому переліку достатньо тих компаній, які аж ніяк не є збитковими. Це достатньо складний процес. В багатьох випадках були моменти, коли просто немає документів. Його треба йти в архів, треба йти в бюро технічної інвентаризації, піднімати ці архіви, відшуковувати, знаходити печатки. А іноді взагалі якоїсь немає ні людини, ні документів. На цей час це всі новини. До зустрічі.